на Зеленому континенті вирішили підкорювати глибини Всесвіту. З приватними компаніями поміряється силами державна агенція. Очікують в Австралії нових відкриттів і надприбутків. Ринок космічних послуг оцінюється в 400 мільярдів доларів. Більше розповість Анна Романовська. Веб-сторінка Австралійського інституту космічних досліджень. Про нього дбають лише волонтери. І саме ця некомерційна організація разом з іншими австралійськими вишами опікується чи не всіма космічними проектами на Зеленому континенті. Та на відкритті цьогорічного міжнародного конгресу астронавтики в Аделаїді пролунало сподіване оголошення для тих, хто бачить Австралію космічною державою. З наступного року на континенті буде власна космічна агенція. Це можливість для Австралії зробити великий крок уперед у всесвітньому важливому секторі. Сподіваюся, що це надихне багатьох молодих австралійців іти в науку і відкривати щось нове. Австралія та Ісландія – єдині розвинені країни, які не мають своїх космічних агенцій. Дотепер австралійський уряд вважав, що нема стратегічних, економічних та соціальних причин освоювати космос. Досі там лише споживають, а не розробляють. Навіть про погоду австралійцям розповідає американський сателіт. Австралійські науковці сподіваються, вже найближчим часом почнуть співпрацювати з провідними космічними державами та організаціями. Серед важковаговиків – американська НАСА, Європейська космічна агенція та японська дослідницька станція. Торік власну космічну організацію створила й сусідня Нова Зеландія. Загалом у світі 71 агенція, є своя і в Україні. Навколо Землі обертаються 6 наших супутників, і ще 8 готуються до запуску. Анна Романовська, новини на Першому.